Друзі, всім привіт! З вами Скажений Бобер. І сьогодні ми приїхали на демонтаж Вільхи. Також з нами тут пан Руслан. Рус, передавай привіт всім, блін. Всім добрий ранок. Він сьогодні зранку якийсь злий, недовольний чимось, блін. Бо хтось сьогодні опоздав, блядь. Хтось. На 20 хвилин сьогодні, блін. Треба бути пунктуальним. Бля, я сама пунктуальність, блін. Так, дивимося, що у нас сьогодні? Замовлення. Нам треба видалити. Ось таких 4 вільхи. Вони ростуть всі з одного. Ось так з одного кореня. Ось такі 4 цікавих вільхи. Ну і також у нас сьогодні комплекс послуг, тобто нам треба їх зрізати, дрова. Все це вивезти і прибрати пень. Ну і там ще треба, ось там сосна, і треба буде підв'язатися там, пізніше будемо робити. Так, тому який у нас план по цим вільхам, ми десь отко там в'яжемо і отко туди їх будемо кидати. Тут, в принципі, є гарна площадка, куди їх можна кинути. І це десь буде виглядати приблизно ось так. Вільхи вистою. Рус, скільки вони десь висотою? Метри 8-10? Ні, більше. Десь етаж 4-5. Ну, 4 етажа це точно. Угу. 4. Ось такі вільхи. І я так ось сюди, вони десь тут у нас і мають лягти. Тобто ми там ще зацеплюємося, натягуємо. Зараз зв'яжемося ось, напевно, за ту сосну. І будемо сюди тягнути, і тако цілком вона сюди покладеться. Тому що думали їх розбирати вручну. Але вручну буде трохи довго і неефективно. Чому? Тому що тут під цими вільхами ми поробимо дирки, бо коли будеш скидати ці бревна, то тут просто буде місце. А так цілком вона акуратненько мігенько ляжеться. Тут газон такий. Як кажуть, скандинавський, різнотрав'я, тобто тут особо немає чому портитись, бо він просто таки лісна трава підстрижена. Тому це трошки пришвидшує і спрощує нам роботу. Ну що ж, ми полізли працювати, а вам гарного перегляду. Що ти кажеш? Акація стояла. Така здоровенна. Вона як купилася сюди, так, на цих всіх деревах висіла. Це ми з Антоном прибирали тут у неї. Це кожен год вже в течені 5 років чиститься оцей маленький клаптик лісу. Але він зато гарний. Да. Ухожений. Людина ухажує. Підчищає. Он навіть для ці, як це воно називається, для білок домики. То для білок, типа? Ну так, да, тут ми цепляли і для білок, і для пташок. Я не знаю, акації що... тут прикольні. Воно. Ага. Ось з цієї сторони воно теж. А. Домики. Так, яке нам дерево треба буде прив'язати? Ну це все тут, де дуб тре, ага. Перетирається. Все воно. Так, і нам треба буде ось це дерево тут, де дуб тре. Нам треба буде його підв'язати до ось цього дерева. Цю сосну відтягнути. Відтягнути отко, туди. Воно все
Ну тут і два дерева. Ось один стовбур треться, а цей просто як в рогатку заліз усю. Короче, це все треба підтягнути, щоб не терло дуба. Брати і розбирати. Воно ж ця сосна так пішла наклоном таким, капець. Так, да, її покрутило. Що ж, будемо старатися це виправляти. Кучність сосни і дуб виліз між ними. Ще й дуб так розкинувся на всі сторони. Так, да, він припишний буде. Ось таке у нас завдання на сьогодні. І так, що ми маємо? Ось. Боже, точно, так? Да? Ось одна мотузка, ось друга мотузка, і ось третя мотузка, і ось пішла четверта. Тому чотири вільхи, чотири мотузки вже закріпили, і будемо то ось туди тягнути. Тут ми відмітили, ось один автоматичний полив, і ось там другий автоматичний полив. Тобто нам треба так ось акуратненько, в цьому напрямку, і ось так класно. Так, і так зараз пан Руслан пропонує подивитися, як гарно тяне наша лебідка. Блін. І так ми маємо переключав другу передачу. Ось такий відхід від центру завдяки цій нашій лебедочці. З такими відтягнули від основи? Ну, десь метра 2,5 добрих є там. Зараз там чеканемо. Десь так, 2,5 метри, ну там де прив'язано. Ага. Де прив'язка. Ну як, нормально ця лебедочка? Огонь? Я довольний. Хоч хай я лишу. Блядь. Що вже трещить? Почекай, почекай, дай я дійду туди, блядь. Почекай! Я знаю. Мало. Що, зламаю тоді її? Ще візьму, от
Добре. Отлично! Просто песня. Що ж, друзі, залишилася остання вільха. Три вже покладені, четверта залишилася. Тому зараз будемо останню тягнути. Зараз я чуть підтяну. Ріж навіть. Идеально! We'll be right back.
щось десь ми закінчили цей об'єкт. Прибрали вільхи, підв'язали дерево і так дивимося, що у нас вийшло. Ось так, якщо ви бачите, там натягнули стропу і відтягнули цю сосну від цього дуба, щоб воно не терло. Ну і також прибрали 4 вільхи, все вивезли, все позагрібали, після себе ставили в такий порядочок. Зараз покажу. Так, роза. І ось тут було цих 4 вільхи росло. Тому все прибрали, все забрали. Цим потім буду ще господарі підсипати фруктові дерева, бо це гарна підсипочка. Ну, якось так. Ну що ж, ми закінчили. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, діліться цим відео, можливо, якісь зауваження чи поради пишіть, буду радий відповісти. А вам до побачення, на все добре.